Доброго вечора. На годиннику 19.00 ви дивитесь підсумковий випуск новин. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. На жестову мову перекладає Ольга Рибак. А далі ви побачите головні події 6 серпня. Сьогодні у Хмельницькій облдержадміністрації підтвердили COVID-19 ще у 8 працівників. Як наразі працює установа? Операції із трансплантації органів. Яка лікарня отримала на це ліцензування Міністерства здоров'я України? Житель Летичівщини тримає мініферму шиншил. Як виникла ідея займатися такою селекцією? Та чи вибагливі такі домашні улюбленці? Сьогодні у Хмельницькій облдержадміністрації підтвердили COVID-19 ще у 8 працівників. Про це Суспільному розповів перший заступник голови ОДА Роман Примуш. Наразі в установі 10 підтверджених випадків. За словами Романа Примуша, всього протестували 197 працівників Хмельницької обласної державної адміністрації. Результати вже є по всім протестованим. Фактично протестовані – це апарат облдержадміністрації та структурні підрозділи, які знаходяться в приміщенні на Майдані Незалежності, а також працівники структурних підрозділів, які, власне, приносили в канцелярію документи на постійній основі. Тобто такі працівники структурних підрозділів з діловодства. Роман Примуш додає, у більшості працівників хвороба проходить безсимптомно, і вони знаходяться на амбулаторному лікуванні. На сьогодні обласна адміністрація на 2 тижні переведена в посилений карантинний режим. Зараз обмежений вхід сторонніх осіб в приміщення облдержадміністрації, застосовується обов'язковий масочний режим для всіх працівників, обмежено проведення заходів в облдержадміністрації, лише дозволяється заходи не більше однієї особи на 10 квадратних метрів, плюс щодві години проводиться дезінфекція. На Хмельниччині станом на цю годину не зафіксовано нових випадків захворювання на COVID-19. Про це Суспільному розповіла директорка департаменту інформаційної діяльності Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. Всього в області від початку пандемії зафіксовано 1281 підтверджений випадок COVID-19. Одужало 1006 осіб. Зафіксовано 25 летальних випадків. Найбільше випадків зареєстровано у Донаєвецькому районі. 201, у Кам'янці-Подільському – 174, у Старокостянтинівському районі – 167 випадків. Ми продовжимо наш випуск новин. Операції із трансплантації органів виконуватимуть у Хмельницькій обласній лікарні. Про це кореспондентам Суспільного розповів директор медзакладу Яків Цуглевич. За його словами, обласна лікарня отримала на це ліцензування від Міністерства здоров'я України. Пересаджуватимуть нирки, печінку, підшлункову залозу, серце та легені. Розпочнуть оперативні втручання з нирок. Для цього є технічно необхідне обладнання і підготовлені фахівці. Залишилось закупити апарат ПЦР для тестування вірусів. Це відділення гемодіалізу Хмельницької обласної лікарні. Тут обслуговують пацієнтів зі всієї області. Один із них – Валерій Муляр. Чоловік, каже, цікавився вартістю трансплантації. За кордоном це нема можливості. Бо я узнавав, ходив, 65 тисяч доларів – це нереальна сума для підняття. А в нас, може, було б дешевше. Поскільки я чув, то відгуки йдуть хороші. Про пересадки, про серце, про нирки пересаджували, все. То можуть доктори працювати. Перспектива є, тому що зараз треба двігатися, це ж не те, що колись було. Зараз вон, молоді хлопці, ви подивіться, що робиться відділення. Тож всі ж почти, тож нема, всі я почти самі старші відділення. Там всі ж такі хлопці, що і 30, і 40 років їм би. Та і наші от є вже такі ребята, що понаписали заяви. Завідуючий центру екстракорпоральної детоксикації та гемодіалізу Сергій Одолінський каже, трансплантація нирки – це проблема. У нас знаходиться на лікуванні 240 пацієнтів на гемодіалізі, 35 пацієнтів на перитонеальному діалізі. Практично кожен з них може бути потенціальним реципієнтом донорської нирки. Ведеться підбір пацієнтів, надіємося на позитивний результат. Є 2 види трансплантації, розповідає завідуючий урологічним відділенням Олексій Підмурняк. Є родинна трансплантація і є трупна трансплантація. Родинна трансплантація – це тоді, коли близькі родичі
Є чітка постанова Кабінету міністрів, яка визначає, хто до цих категорій родичів відноситься. Наприклад, батько для сина може погодитись віддати нирк для того, щоб ми пересадили. Трупна трансплантація – це тоді, коли людина загинула, констатована смерть мозку, вже його реанімувати неможливо. І тоді, якщо є згода хворого або родичів, проводиться забір органів для того, щоб їх використати для пересади. Ліцензію на трансплантацію органів Хмельницька обласна лікарня отримала, оскільки має відповідну базу та спеціалістів, розповідає її директор Яків Цуглевич. Ми маємо два трансплант-координатори, які провчились і мають також ліцензію, і два трансплант-хірурги. Урологи, судинні хірурги, ми готові, на сьогодні технічно готові, підготовлені. Відділення урології, зроблена нова операційна після ремонту. Пересадка органів для пацієнта має бути безкоштовною, додає Яків Цуглевич. Трансплантація для реципієнта, вона буде безкоштовною для нього. Держава буде проплачувати через Національну службу здоров'я 350 тисяч гривень одна. Тобто майже 100% це буде безкоштовно. Тому я думаю, що розвиток буде. Ми маємо вже 8 пар людей, родичів, які хочуть віддати свою нирку мати, батько, синові, син батькові, які хочуть, щоб їхні батьки в нормальному жити. Нормальному суспільному житті. Перша операція із трансплантації нирки у лікарні відбудеться восени цього року. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчен. Новини на Суспільному. Хмельницький. Лікарську розторопшу для фармацевтичних компаній Австрії вирощують на Хмельниччині в Красилівському районі. Зараз час її збору, розповідає Суспільному головний агроном агрокомпанії Василь Косюк. За його словами, цього року планують надати австрійським партнерам для виготовлення ліків приблизно 300 тонн розторопші. За процесом збирання такого урожаю та підготовки насіння до експорту спостерігала Світлана Поробок. Вона розповість подробиці. На полі агрокомпанії в Красилівському районі, де зараз збирають лікарську розторопшу, схожу на колючий будяк, усе в пуху від цієї рослини. Перебувати на такому полі проблематично, та розторопша того варта, каже головний агроном Василь Косюк. За його словами, платять за тонну насіння приблизно 1000 євро, тож під культуру відвели шосту частину земель господарства. Цього року планують зібрати не менше 300 тонн насіння лікарської розторопші, яке використовують для виготовлення ліків. Досить непримхлива, технологія в неї не важка, тим більше, що приміняти на ній засоби захисту дуже обмежено. Засоби захисту обмежені ще й тому, що розторопшу постачають на фармацевтичні заводи Західної Європи, і вмісту жодних хімічних препаратів у ній не може бути. Вони дають нам насіннєвий матеріал, вони виставляють свої умови по якості, по упакуванню, по чистоті. Ми її доводимо до відповідних найвищих стандартів і поставляємо на Австрію і на Італію далі. Насіння з поля привозять на завод. Обладнання встановлене спеціально не тільки для очистки насіння. Тихохідні норії, стрічкові транспортери не пошкоджують насінини. Сировина для австрійських фармацевтів має бути нетравмованою, чистою і без домішок. За цим стежить у лабораторії. Технік-лаборант Ксенія Максимчук бере на аналізи проби з кожної привезеної з поля партії. Беремо на сито, пересіваємо його і відбираємо смітну домішку окремо, олійну домішку окремо. Керівник виробництва Віктор Котік розповідає, людський фактор завдяки комп'ютеризації знівелювали, все працює автоматично. За його словами, є вимоги і до зберігання насіння. Воно має бути сухе. Тож розторопшу після двох очисток висипають у сухі дерев'яні ящики, які в Україні, за словами Віктора Котіка, майже не використовуються, а в Європі кількадесят років, як повернулися до природних матеріалів. Колись всі робили всі амбари, всі засіки робили з дерева. І ми до цього вертаємося, і, власне, показує досвід, що набагато краще насінневий матеріал зберігається в дерев'яних контейнерах. Обладнання заводу, який будували з 2016 року і який запрацював 2020-му, дозволяє сортувати і очищати найдрібніше насіння. Так очищують і блакитний олійний мак із низьким вмістом морфіну. Його вирощують на площах 480 гектарів і використовують для виробництва макової начинки і в пекарстві. Цей сорт, каже агроном, вивели фахівці Закарпатського інституту хрестоцвітних культур та випробовували на базі їхнього підприємства в Красилівському районі. Із кожного гектара збирають понад тонну маку, і це в загальному 600 тонн. Головний агроном каже, за тонну маку покупці правлять 80
65 тисяч гривень, та його вирощування недешеве. Поля мають охороняти, і година одного посту коштує цього року 160 гривень. Таких постів, каже Василь Косюк, в них 28. По кругу полі стоять вишки. Вирощувати мак без охорони просто не дозволяється. Ця зима пішла на те, щоб зібрати всі документи і отримати дозвіл, отримати ліцензію. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Міні-ферму «Шиншил» тримає Роман Єфименко в селі Лисогірка на Летичищині. Чоловік каже, займатися цим почав кілька років тому після переїзду з міста. Нині у нього живе 250 шиншил різного віку. На міні-фермі побувала знімальна група Суспільного. Подробиці у сюжеті Лесі Боровець. Ідея створити міні-ферму шиншил з'явилася у Романа Єфименка понад 3 роки тому. Чоловік каже, попередньо переглянули багато інформації про них в інтернеті. Додає, шиншили майже не хворіють, не потребують щеплень та особливого догляду. Але потрібен, щоб був правильно збалансований корм. Оптимальна температура – це 16-18 градусів. У нас зараз 30 сімей, тут десь 250 звірів зараз. Це така кількість, яку ми можемо своїми силами обійти, створити їм комфортні умови. На міні-фермі живе 3 породи шиншил – чорний оксамит, сірий та датський стандарти, розповідає Роман Єфименко. Каже, щороку селекціонери виводять нові породи цих гризунів. Гарне потомство з'являється у період 7 місяців до 9 років життя шиншил. В природі тільки є один окрас – це світло-сірий, вони живуть в горах, а все остальне – це вже штучно виведено. Білі, розові, фіолетові – всі це вже штучно виведені людиною. І відбираємо, там, найкраще відбираємо з гарних сімей. Де там мама гарно рожала, де там гарний окрас. Це все вщитується в подальшу селекцію. Після народження дитинчат шиншили 2 місяці знаходяться з мамою. Потім їх відсаджують в окрему клітку, а після досягнення 6-місячного віку починають формувати сім'ї, каже Роман Єфименко. Обов'язково кожна самочка і самець має свій паспорт, тому що не можна, щоб вони були споріднені. От у нас ферма з 4. Ми звірі купляли на 4 фермах, ми за цим слідкуємо, ми займаємося такою, можна сказати, своєю селекцією невеличкою. На догляд своєї міні-ферми Роман Єфименко витрачає годину часу в день. Раз на тиждень – генеральне прибирання. Роздаю корм, перевіряю, там якісь смакотлики роздаю, якісь яблучко, шипшинку, ну що є таке, що цікаве, палички, там десь водички підляю. І один день. Це такий день, вже ми півдня виділяємо, це ми повністю їм міняємо їхню підстілку, купаємо їх, воду міняємо, кормушки чистимо. В кожної є купалочка, в купалці є пісок, в якому вони спеціальний пісок, в якому вони купаються і вичисують мех. Доглядати за шиншилами допомагає донька Олександра. Вони такі миленькі, я допомагаю розсипати корм, допомагаю їх чистити, воду їм буває розливаю. Вони не віддають ніякого запаху, з ними дуже легко, доглядати їх дуже легко. Шиншили не агресивні та не викликають алергії, каже Роман Єфименко. Це прекрасні звірятка, грайливі, вони прекрасно себе почувають в домашніх умовах, у них інтелект, високий інтелект, вони можуть бути замінити і собачку, і котика, вони не линяють, не виділяють запах, а це чудові домашні улюбленці. Чоловік додає, шиншили – довгожителі. Деякі з них можуть прожити понад 25 років. Леся Борвець, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Це була остання інформація на цю годину. Наступний випуск новин дивіться о 20:30. Побачимось.